Секундна готовність, стартовий сигнал і повний газ. Минулими вихідними у Харкові відкрили автокросовий сезон 2018. Проводити перший етап чемпіонату України на Черкаській Лозовій – добра традиція, якій вже небагато немало 22 роки. Траса нагадує американські гірки і славиться своєю підступністю. Глиняне покриття і перепади висот більше, ніж 46 метрів. За звання кращих на ній боролися більше 30 автогонщиків з усіх регіонів держави. 6 класів, по 3 фінальні заїзди у кожному. Дніпровські гонщики брали участь у 2 класах. Олександр Завгородній виступав у 3-й завліковій групі «Багі». На жаль, прорватися на п'єдестал пошани йому не вдалося, він лише 5-й. А от у 12-му класі дніпровець Олександр Фельдман виступив більш ніж вдало. Він виборов срібло, поступившись першим місцем заслуженому майстру спорту Олександру Салюку з Києва. Мне лично очень понравилось. Вот. Может быть, потому что я 10 лет не ездил, но мне кажется, я не ошибаюсь. Она должна быть всем по душе была. Ну, по-моему, сложилось все удачно и для зрителей, и для спортсменов. Машинки целые, зрелище получилось отличное. Ну, то, чего мы и хотели. То есть выехать на автомобилях, некоторые на раллийных, для того, чтобы посоперничать вот в красивой, интересной и в то же время жесткой кроссовой борьбе. Таким був перший етап чемпіонату України з автокросу. Другий відбудеться вже у червні на трасі Дніпрокрос у Дослідному. Крос, несмотря на то, що це доволі пильна дисципліна, достатньо, мені кажется, удобна для зрителей, тому що все относительно компактно, видно старт, фініш. Наверно, якщо йти на крос, вот через місяць буде в Дніпрі, треба з собою желательні очки. Причому, може бути, навіть не сонцезащитні, а якісь лижні, тому що багато пилі в очі, машини кидають в повороті, але, з іншої сторони, чим більше машина в повороті залишає пилі, тим зрителям більше подобається, тому що їзда і веєром.